Донеччину армія Російської Федерації розстрілює з авіації, б'є ураганами та ракетами повітря-земля. Знову є загиблі та поранені. На Луганщині тривають бої за Сєвєродонецьк. Місто тримається. Вдруге переселенець. Підприємство з виробництва опалювальних панелей з Кремінної почало роботу у Черкасах. Російські військові на півдні зазнають втрат від контратак українських військових. Російські війська били по містах Слов'янськ, Бахмут, Авдіївка, Залізне, Турецьк, Красногорівка, Курахове. На Донецькому напрямку російські окупанти продовжують артилерійські обстріли по всій лінії зіткнення. На Лиманському напрямку ворог обстріляв цивільну інфраструктуру в районах населених пунктів Ярова, Щурове, Старий Караван і Райгородок. Проводив штурмові дії поблизу Студенка. Бойові дії тривають. Внаслідок ворожих обстрілів було пошкоджено будівлю Центру безпеки громадян у Святогірську. А це кадри із курортного селища Щурове, яке розташоване за 20 кілометрів від лиману. У громадах області продовжується евакуація людей. Судовська громада, так, ситуація напружена, обстріли є, тому евакуацію проводимо. По всьому району, якщо відповідати за весь район, то з 220 тисяч населення залишилось приблизно 90. Із Краматорська евакуювалось близько 70% населення. 30-35, які залишаються, це здебільшого 70%. Це люди похилого віку. Ну, взагалі, чисельність, яка залишається в місті, десь 65-70 тисяч з 210-215 тисяч, які ми мали на початок повномасштабного вторгнення. Поліцейські продовжують доставляти гуманітарні вантажі у населені пункти, які обстрілює російська армія. Незважаючи на обстріли і канонаду, все одно місцеві продовжують своє життя, незважаючи на такі от знищені будівлі і понівечені життя українців. Поліцейський екіпаж «Білий Янгол» доставив медикаменти до лікарні у Красногорівку. Лікарство, ви знаєте, немножко починає налажуватися, в аптеки кое-какие починають уже возвращаться. Ну, це фармацевти, так, так люди ще. Білі заказують через нову почту, через родственників. Допомагають із доставкою гуманітарних вантажів і працівники ДСНС. Так рятувальники Слов'янського гарнізону доставили та роздали гігієнічні та харчові набори, медикаменти та воду загальною вагою більше 200 кілограмів населенню міста Святогірськ. Вікторія Левчук, новини на Суспільному, Донбас. У Бахмуті зупинились тролейбуси. Внаслідок вчорашнього обстрілу російськими окупантами підприємства «Бахмут Електротранс» було пошкоджено його будівлю та 7 автомобілів підприємства. Зокрема, росіяни обстріляли техніку, яка задіяна для проведення ремонтних робіт контактної мережі. Через це рух тролейбусів у Бахмуті тимчасово зупинили, повідомляє прес-служба міськради. 14 населених пунктів за добу обстріляли російські окупанти на Луганщині. Тривають бої за Сєвєродонецьк. Сьогодні запеклі бої йдуть у Сєвєродонецьку. До речі, кадирівці вже відзвітували, що вони захопили місто. Це брехня, тому що в місті йдуть бої. Важкі бої. Російською армією цієї доби зруйновано 9 житлових будинків у Сєвєродонецьку, 2 у Лисичанську, 16 у Гірському, а також у Золотому та Тошківці. По Мирній долині окупанти вдарили авіацією. Вчора днем був штурм Тошківки, штурмували, там все в диму горить. Хлопці вистояли, танк підбили, десь до 60 особового складу було знищено ворога, але вистояли. Всі рубежі вистояли. Зранку більш-менш був обстріл дуже сильний. Близько 4-ї ранку там є загиблі серед місцевого населення, діти загиблі. Поранених на Луганщині поліцейські допомагають доставити до лікарні. Після обстрілу Лисичанська російськими бойовиками в одному з приватних будинків вибило шибки. Склом порізався місцевий житель. Стеклом порізалось. Спотикнувся. Оно було просто лопнуто, у нас просто у ребенка стекла повилітали і там тріснуло. Їхати можеш? Идти ехать. Ну, я не знаю. Он более или менее пришел в чувство. Ашнул. Дай паспорт. Паспорт, да. Да. Мира, мира. Начали перевязывать, и оно аж так вот фонтаном. Наразі чоловіка вже доставлено до лікарні в Донецькій області для подальшого лікування.
За інформацією поліції Луганщини, окупанти відкривали вогонь по населених пунктах 27 разів. У Лисичанську знищили 4 пожежні автомобілі. Попри обстріли, співробітники Держслужби з надзвичайних ситуацій доставляють для жителів Лисичанська продукти та питну воду. Олександра Зос, Вікторія Марченко. Новини на Суспільному. Донбас. Якщо ми перевеземо туди наше обладнання, це буде для нас подарунок. Так, про своє підприємство, яке через війну мусив залишити на Сході та переїхати у Черкаси, розповідає співзасновник Ілля Лапишев. Його колега Владислав Сушко додає, виробництво керамічних опалювальних панелей релокують вже вдруге. Після початку війни в 2014 році він приїздить, перевозить деякі комплектуючі, близько 10% все лишається там в окупації. Я сам був на той час дистриб'ютором, представником компанії. Він приїжджає в Черкаси сюди до мене, і ми об'єднуємося вже свої зусилля і відкриваємо тут збиральний участок. Основне ж виробництво з Луганська тоді перемістили у місто Кремінна, каже Владислав, поближче до основних постачальників. Втім, у 22-му через бойові дії знов вимушені його полишити. У нас було бажання не провести повну релокацію, а спочатку максимально швидко зібрати продукцію з тих комплектуючих, які вже були закуплені на підприємстві і були там. І постійно було таке питання, нам зразу все залишати і перевозити, чи все-таки війна не дійде до цих територій? Релокацію замовили, та вивезти майно не вдалося, розповідає керівник підрозділу Олександр Тихонов. Один, коли були замовлені автівки на релокацію, той день Кремінну окупували. Я 17 травня пробував попасти до заводу, мене не пустили на блокпостах. 18 травня на блокпостах пустили, але я трохи не попав під обстріл і до заводу не доїхав якихось кілометри 3. Ми мали вивезти туди 6 вантажівок, звідти це близько 120 тонн. А все, що ми вивезли до цього нашим мікроавтобусом, це там близько 4 тонн основних комплектуючих, там скло, мікросхеми, з яких ми якби зараз збираємо по суті ті продукти, щоб не зупинити потребу в ринку, який там. Наразі у Черкасах виготовляють скляні рушникосушки для ванних кімнат. Як триває процес, показує слюсар-складальник Валентин Петренко. На підприємстві чоловік стажується другий тиждень. Каже, робота неважка і цікава. Раніше проживав в Чернігові, але із-за війни змушений був переїхати. Тобто довго шукав роботу. От недавно знайшов. Нині співзасновники підприємства планують остаточно лишитися у Черкасах і вже тут налагоджувати повноцінне виробництво. Трудності, в принципі, в Черкасах немає абсолютно, а слова зовсім. Тобто, город небольшой, дуже удобний, маленький, вокруг друзі, партнери, все дуже удобно. Усього на Черкащині нині 19 релокованих підприємств. За словами голови обласної військової адміністрації Ігоря Табурця, 12 із них перебувають на стадії оформлення. І регіон має можливості розмістити ще. Це і в галузі машинобудування, в галузі легкої промисловості, звичайно, є сільськогосподарські підприємства, ну і також підприємства роздрібної торгівлі, які наразі теж успішно переїхали для функціонування на Черкащині. Оцінивши ті виробничі потужності, які на сьогодні не задіяні, державного і приватного сектору, ми можемо казати, що понад 200 тисяч квадратів ми готові надати для того, щоб розміщувати наші виробництва. Ми не боремося за те, щоб там інтенсивно казати «платіть лише в нас», ми боремося за те, щоб підтримати саме бізнес в цей непростий час, і з розумінням відносимося до того, коли бізнес каже «дякуємо, ми поїхали знову на ті регіони, звідки нас вимушено, як кажуть, витіснили вороги». Наталія Старинець, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси. Там невелика валіза, я ж гадаю, що там не було нічого. Я не знаю, це велика чи ні, але це все моє життя. Знаєте, як пісня? Сложила в чемодан все своє життя і... Віра Червоненко, переселенка з Бахмута, у Дніпро приїхала 4 дні тому через обстріли міста. Вже дуже гепало. Ми тільки виїхали на наступний день. Нема світла, газу, нема нічого, нема. Люди от нам дзвонять уже у дворі, на кирпичах борщ варили. Така ситуація зараз на даний момент у Бахмуті. До початку повномасштабного вторгнення Віра працювала сімейною медичною сестрою у бахмутській лікарні. Нині без роботи. Ну, от роботу обзванюємо. Ми навіть вчора дзвонили, під'їзди мить. Нема навіть туди. Медсестри також не потрібні. Ну, шукаємо, де буде, будемо робити, тому що нам, ну, ж розумієте, що... Взагалі ми плануємо додому повернутися. Хочемо додому всі.
Живе жінка у транзитному притулку для переселенців. Організувала його громадська організація «Світло культури». Перебувати тут переселенці можуть до 5 діб. Ми переїхали сюди взагалі з сім'єю в березні місяці. Трішки поскиталися, зрозуміли, що з житлом дуже складна ситуація, після чого поговорили з командою до того, що нам потрібно створювати місце для людей, які взагалі не мають можливості знайти навіть квартиру. І прийшли до ідеї створення шелтеру для переселенців Луганщини, саме Луганщини, бо ми луганчани, ми переселенці, і це нам дуже болить. Ганна каже, цей шелтер створила за грантові кошти організації «People in Need». Отримали 50 тисяч доларів, відремонтували приміщення та наняли обслуговуючий персонал. Набрали на роботу 10 людей, які отримують заробітну плату. Це покоївки, слюсари-вантажники, адміністратор і сантехнік, який слідкує за взагалі за будівлею. Це мешканці майже всі міста Лисичанська, самі переселенці, які вкладають не тільки себе, ну і всю душу вкладають в це місце. Цей шелтер розрахований на проживання 75 людей. Тут 14 житлових кімнат, кухня з їдальною та пральня. Також до Дня захисту дітей тут створили і дитячий куток, у якому працюватиме дитяча вихователька з Лисичанська. Тут з нашими дітками ми релаксуємо, відпочиваємо від напруги. Також батьки можуть відпочити чи піти зайнятися своїми справами. Ми з дітками малюємо, ліпимо, граємо в настільні ігри. Наразі у шелтері проживає 35 переселенців, зокрема двоє дітей. Владислав Уколов, Михайло Мураль. Новини на Суспільному. Робочі місця з ноутбуками, планшети, пуфи. Цей коворкінг-центр відкрили у Дніпрі для переселенців. Хочемо підтримувати тих мешканців, які виїхали, знаходяться в більш-менш безпечних містах, для того, щоб вони могли своє життя і своє перебування в цих містах трошки їм полегшити, надавати допомогу і гуманітарну, надавати допомогу психологічну. Директор агенції регіонального розвитку у Луганській області Євген Іщенко каже, цей центр відкрили за підтримки департаменту інноваційного розвитку та міжнародних донорів. Люди, які виїхали з Луганської області, в більшості своєї не змогли вивезти оргтехніку та втратили дуже багато, тому такий коворкінг, де можна безкоштовно скористуватися ноутбуками, попрацювати, наприклад, віддалено або для своїх власних потреб скористуватися. Це дуже необхідно для людей. Приміщення обладнано 10 робочими місцями та кухонним кутком. Перебувати тут можна безкоштовно, але за попереднім записом, каже заступниця департаменту інноваційного розвитку Луганської обласної військової адміністрації Олена Гемусова. У нас створена сторінка у Фейсбуці цього простору «Коворкінг Спейс». Ми її, звичайно, оприлюднимо невдовзі, незабаром. Буде створена Google-форма, в якій кожен бажаючий зможе зареєструватися. За словами Олени, на цей коворкінг-центр виділили 500 000 гривень. Владислав Уколов, Михайло Мураль. Новини на Суспільному. Донбас. Російські військові на півдні зазнають втрат від контратак ЗСУ. Окупаційна влада змушує освітян співпрацювати. Аграрії Херсонщини не можуть продати врожай. Український контрнаступ на Херсонщині, ймовірно, відкинув російські війська на східний берег Інгульця. Таку думку висловлює Американський інститут вивчення війни. Також є припущення, що українські захисники захопили західний берег Інгульця і можуть обстріляти трасу, якою здійснюється постачання військ Російської Федерації. За повідомленням оперативного командування «Південь», російські військові зазнають втрат від контратак ЗСУ. Відчайдушна спроба рашистів відновити втрачення, положене в районі Миколаївки на Херсонщині, успіху не мала. Тоді по наших позиціях було нанесено 2 авіаційних удари без втрат, а внаслідок масованого обстрілу Нововоронцовки поранено 2 цивільних осіб. Шкільні вчителі, які залишилися на території тимчасово окупованої Херсонщини, опинилися під великим тиском. Росіяни намагаються змусити їх до співпраці. Про це розповіла секретарка Херсонської міськради Галина Лугова, яка постійно спілкується з директорами та вчителями міста. Днями так звана влада провела зібрання із директорами шкіл Херсона, які радилися із Галиною Луговою перед тим, як піти на цю зустріч до міськради. Я зверталася і до Самойленка, і до Сибалєцького. І в Київ зверталися безпосередньо
по комітету з питань освіти. Звідти йшла підтримка і допомога, і до офісу президента. Співпрацювати однозначно не можна. Вчителі, директори шкіл, освітяни налаштовані на те, щоб не співпрацювати. Основна частина, тому що і явка їхня теж була, ви бачили, 63 школи, але було зареєстровано 23 всього присутніх, із них всього 14 директорів. Вчителька, яка залишається в Херсоні, каже, що окрім директорів, окупаційна влада поки не спілкувалася і не змушувала до співпраці. Говорить, зарплати шкільні вчителі отримують, але у складній ситуації позашкільна освіта. У нас дуже складна ситуація із позашкільними закладами обласного підпорядкування, тому що освітяни не одержали виплат ще за квітень та травень. Обіцянками годують, проте грошей ще ніхто так і не побачив. Крім сумісників педагогів, які отримують заробітну платню на своїх основних місцях, тобто в школах, там працюють люди за основною своєю зайнятістю. Тобто для них це єдиний спосіб отримати якусь виплату. Заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов вважає, що росіянам не вдасться організувати за своїми принципами освітній процес на Херсонщині. Тому окупаційна влада поводиться доволі агресивно. В квітні точно вже почали збирати по громадах, там, де є комендатури, і там, де є ці гауляйтери якісь, почали збирати вчителів. Там в одній громаді розповідали, на сході області, так, без уточнення, розповідали про те, що на них там кричали, не погрожували, що в них немає вибору, їх залякують. Про затримання директорів в Херсоні не було інформації, мені ніхто не розповідав. Але от в Каховці, наприклад, чи в Новій Каховці, там були і затримання, і погрози ледь не позбавити життя. Засудити. Херсонська вчителька Наталя Орлова виїхала з міста 24 лютого. З тих пір продовжує спілкування з колегами і учнями. У мене випускний клас, 9 клас мого навчального закладу. Так от, половина класу лишилася в Херсоні. І батьки хочуть продовжити навчання в українській школі з українською програмою. Вони дуже-дуже сподіваються на те, що з 1 вересня ми повернемося хоча б в онлайн-формат, але вони хочуть навчатися саме у нас. Через те, що сільгоспвиробникам не дозволяють вивозити продукцію з окупованої Херсонщини, вони змушені огірки роздавати безкоштовно, а капусту викидати на смітник, розповів Суспільному фермер із Олешківського району. Товар просто не виїжджає, а огурець на даний момент там в Капанях гривня за кілограм. Я зараз знаходжусь на даний момент у Вінницькій області, в Вінниці огурець 65 гривень. О чому там можна говорити? Виїзду нема, просто товар. Ось основна проблема. Позакривали дороги, люди навіть приїхати не можуть, а не о тому, що навіть фуру пропускати, вона ж не пройде там. Тому що там везде дороги замініровані, Росія фури заганяє, там беруть товар, вроді би якби і там 3 копійки дають, а люди від безісходності його просто здають. Кожного схоже там сіми і так далі. На осінь товара не буде, буде просто дефіцит товара по Херсонській області, я точно знаю. Чоловік каже, що часто овочі викидають на смітник, деякі фермери безкоштовно роздають свою продукцію. За офіційним повідомленням компанії «Епіцентр», приміщення торгівельних центрів у Херсоні захопили озброєні військові Російської Федерації. Вони почали диктувати свої умови роботи. Зараз компанія втратила контроль над фінансовою діяльністю, управлінням персоналу та експлуатацією. Телекомунікаційна компанія «Воля» не надаватиме послуги у тимчасово окупованому Херсоні. Заяву про це опубліковано на фейсбук-сторінці провайдера. Фахівці компанії не мають доступу до обладнання у Херсоні, яке було захоплене російськими військовими. Свою роботу вони припинили з 31 травня.